11-та дня. На Подільській обласного центру кипить робота. Тут розпочали укладати нове асфальтне покриття. Через ремонтні роботи центр Хмельницького перетворився у суцільний корок. Нині за учасниками дорожнього руху слідкують патрульні. І з 7-ї ранку, і до 7-ї вечора пропускають на Подільську лише громадський транспорт. На даній ділянці дорозі дозволено рух тільки громадському транспорту, тобто тільки маршрутним транспортним засобом та тролейбусом. Всім іншим учасникам дорожнього руху рух заборонений. Задля того, щоб цей відрізок дороги був не нагружений. Частина вулиці Подільської не навантажена, от прилегла до неї вулиця Свободи та Грушевського переповнені. В Україні в великих містах такі ремонтні роботи проводять ввечері та навіть після 12-ї ночі. У Хмельницькому таке фактично не практикується. Начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок переконаний, що працювати в обласному центрі вночі немає потреби. Буває таке, що в години пік там є 15-20 машин, але це не величезні затори. Об'їхати можна, якщо людина на 5 хвилин чи на 10 затримається, але в результаті ми в місті отримуємо капітально відремонтований міст, до якого не будемо повертатись 50 років, отримуємо капітально відремонтовану дорогу, по якій не будуть бити ті ж водії колеса, я думаю, що то буде більше позитиву. У міському управлінні житлово-комунального господарства кажуть, спроби працювати ввечері та в нічний час все ж були. Та от тільки мешканці прилеглих будинків залишились незадоволені такими нововведеннями. Коли нещодавно ми фрезерували вулицю Подільську під суцільний метод, було дуже і дуже багато негативу від мешканців, які потім дзвонили в міську раду і до міського голови, управління житлово-комунального господарства, виходили вночі до будівельників, казали, що не даєте спокою, і це і пенсіонери, які не їздять на машинах, але які не можуть нормально вночі спати. Окрім ремонту вулиці Подільської, у Хмельницькому оновлюють дорогу на вулиці Свободи, а також повністю реконструюють Старокостянтинівський міст. Через ремонт останнього змінено рух громадського транспорту, тому не надто завантажена вулиця Зарічанська страждає від заторів. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.